все незручно. Я вон іду із залізничного вокзалу, я ледве не впала вже три рази. Дуже незручно, слизько дуже. Можна впасти так само. Починалися, будуть посипати вже. От мій товариш приїхав із Бреста, були на автобусі, автобуси все не ходять. В зв'язку з різким погіршенням погодних умов, з 6 години 20 хвилин сьогоднішнього ранку було перекрито рух на всіх дорогах Волинської області. Цей рух було відкрито об 11 годині 55 хвилин. Автостанція попала в дуже складну ситуацію, тому що, крім того, що автобуси не могли виїхати з гаража, до нас не приїхало багато транзитних автобусів. Наприклад, на сьогодні не поїде автобус на Житомир, на Хмельницький, які до нас не прибули. Із запланованих 765 рейсів станом на 15 годину було скасовано 319 рейсів, в тому числі 3 міжнародних, 85 міжобласних і 231 внутріобласний маршрут.